Давайте поговоримо про ситуацію, що зараз на нинішній час є у Бахмуті, і чи справді, Сергію, от ті оцінки, які ми чуємо від багатьох наших українських експертів щодо стратегічної поразки, які зазнають росіяни під Бахмутом, воно так і є, чи це радше те, чого ми хочемо чути? Ні, безперечно, що так і є. Ситуація складна, дуже тяжка для нас. Але і наш, наприклад, секретар РНБО Данілов говорив вже про співвідношення втрат 1-7. Ну, це неймовірно великі втрати. І також західні експерти, тобто вони скромніші в своїх думках і говорять про 1-5. Але не забуваємо, що стандартна, як би сказати, перевага, стандартний показник втрат – це 1-3. Для наступаючої армії. Тому вже можна говорити, що фортеця Бахмут виконує своє основне призначення. Тобто це нівелювання, фактично, виснаження противника, нівелювання його наступального потенціалу. І для нас, звичайно ж, це від цього не легше, тому що втрати, ну, втрати для нас є також великі, але іншого шляху просто немає. І до того часу, поки от саме Бахмут і прилеглі території, вони будуть виконувати це основне призначення на війні, от до того часу, звичайно ж, є сенс утримувати загалом весь цей укріплений район. Ну і окрім того, тут треба подивитися на об'єктивну ситуацію по всій лінії фронту. І ми бачимо, що з 5 напрямків, от фактично, по яким здійснюється ну, вже протягом останніх місяців російський цей великий анонсований великий наступ, 3 на Донеччині, 2 на Луганщині, ну чи там на Харківський напрямок, то фактично весь цей наступ звівся до одного. Ось цей бахмутський напрямок, де в них є певне просування. Тобто можна вже говорити, що ну, Бахмут як фортеця, як саме як ця ловушка для росіян, це вже цей напрямок виконав свою основну функцію, своє основне призначення. І продовжує виконувати, тому що ми бачимо ось ці, ну це досить такі панічні заяви Пригожина, бо він розуміє, що навіть сподівання просто продавити числом, вони і тут не виправдалися, і їхня оця тактика просто завалити нас хвилями і просто виснажити, ну вона просто не спрацювала. Тобто фактично росіяни із того анонсованого великого наступу, я хочу тільки пригадати, що ще до початку весни їхнім завданням було вихід на адміністративні межі Донецької і Луганської областей всієї. А завдання мінімум, ну це таким, що точно менше не можна, це взяття Бахмуту. Тобто іще фактично до 1 березня вони мали взяти цей Бахмут і вже там рухатися до адміністративних меж. Отже, не взяли, не виконали жодного із цих завдань і більш того продовжують нести неймовірні втрати. Ну от ми щодня бачимо статистику по знищеній живій силі, по техніці. То я думаю, що це найкраще свідчення ефективності взагалі Бахмута. Ну, справді, ви, але ми мусимо визнавати, що там несемо втрати і ми, і наші Збройні Сили України, і найкращі, найпідготовленіші бригади, наприклад, там 93-я, яка, як відомо, є в Бахмуті, вона демонструється це на відео, вона теж зазнає втрат і багато наших інших підрозділів. Справді, Пригожин почав кричати про загрози, які можуть виникнути у Бахмуті і під Бахмутом для його угруповання військ. Спробуємо проаналізувати ці загрози, тому що от Пригожин говорить про те, що українська армія може завдати одразу декілька ударів з оточення його сил і дуже просить прикрити фланги. Насамперед він стверджує, що боїться напрямку Часового Яру, що він боїться напрямку Краматорська, що він боїться також третього флангового удару з району Сіверська. От таких з тих таких трьох точок. Тобто, по суті, ми зараз розуміємо, що ось весь цей виступ, який і в Красній Горі, і в Соледарі, який видно, що нависає над Бахмутом, теоретично його якраз і боїться Пригожин, що буде зрізаний. Правильно?
Абсолютно. Тобто ми розуміємо, що ось оті виступи, от, власне кажучи, яким простягнулось просування, тобто з одного боку, звичайно, це і для нас загрозливо, тому що ми вже часто говоримо про те, що, мовляв, відрізають шляхи забезпечення, шляхи комунікації, але з іншого боку, це також наростає загроза і для ось цих розтягнутих комунікацій ворога. Тобто це все лінія фронту продовжується і, звичайно ж, вона потребує і постійної і ротації, і підвозу там живої сили, підвозу тих самих снарядів, і тільки так можна тоді воювати. Тобто потребує збільшення, ну, там всього. І вдовго в такому темпі витримувати не можна. Отже, питання тут стоїть, хто буде в цій ситуації, по-перше, стійкішим, а по-друге, звичайно, що краще забезпеченим. І якраз вражати отакі розтягнуті комунікації ворога, ну, це в принципі досить перспективна річ. І ми, до речі, побачили, що, ну, наявність командувача сил спеціальних операцій, що він був також в місті, тобто все більше діють отакі загони ССО, які і влаштовують засідки, які і вражають оці розтягнуті порядки ворога. І ворог також розуміє, що в такому високому темпі, постійно в наступальному, постійно який потребує великого напруження сил, і в тому числі і логістики, і забезпечення, ну, довго так не буде. І тому я думаю, що і закидаються всі ці інформації, в тому числі через західні медіа, буцімто Бахмут не має якогось стратегічного значення і потрібно відступити і тому подібне. А нам потрібно розуміти, що в нас найкраще наше командування, і воно тільки бачить, яка є реальна ситуація. Тобто не можна допустити того, що, ну, жертвою чого стали самі росіяни. Тобто їхня війна стала жертвою політичних забаганок і тої, скажімо, політичної доцільності чи політичних завдань, які ставить Кремль перед військовими. В нашій ситуації якраз військові знають, що їм робити, вони мають дуже чіткий план, і, як бачимо по тих таких втратах, що ця обрана ними стратегія, вона залишається успішною. Тому що Бахмут – це ж не лише саме місто, так? Тобто вся ця протяжність аж до Часового Яру, тобто це один досить великий, потужний, укріплений район, який наразі продовжує сточуватись як мінімум армія Вагнера і вже також і регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. От ви слушно зараз згадали про це сточування сил, про нього написав у свіжому зведенні своєму інститут вивчення війни, який досліджує все, що відбувається у нас на фронтах. І справді вони зазначили, що під Бахмутом Російська Федерація може втратити боєздатні частини, свої найбільш боєздатні частини ризикує втратити, та ПВК «Вагнер». Власне, це та інформація, знаєте, яку нам хочеться. От нам справді хочеться чути цю інформацію, що так воно все позитивно і буде. Проте, з іншого боку, я розумію, що наші сили теж не безмежні, і ми терпимо, ми витримуємо цей натиск, насамперед не ми навіть, а наші бійці за нашої якоїсь підтримки, і захисники наші Бахмута, вони витримують ось цей весь натиск. Вочевидь, гра йде до того, хто перший виснажиться максимально, і дуже, звісно, не хочеться, щоб це були ми в такій ситуації. Проте, наскільки, от за вашою оцінкою, реальні такі тверезі оцінки того, хто ближче до ось цього виснаження? Цю інформацію нею володіє виключно наш генеральний штаб. Тобто, і звичайно, що ми не зможемо це проаналізувати, і це правильно. Тобто, ніхто не повинен володіти такою інформацією, тому що на основі неї приймаються рішення, чи то продовжувати оборону, чи то залишати позиції, переходити на інші заздалегідь укріплення, а чи переходити взагалі до контрнаступу. Але однозначно, що ми, тобто наші сили оборони, роблять від себе все залежне, щоб, звичайно ж, не втрачати жодного клаптика української землі. Питання лише в тому, наскільки будуть забезпечені наші сили оборони. І це залежить від наших західних партнерів, тому що наша війна – це класична війна кількості проти якості.
І, звісно ж, ми не можемо собі так розмінюватися людьми, як дозволяє собі це робити Російська Федерація, тому що саме люди – це і досвідчений боєць, це, ну, як би сказати, найдорожче капіталовкладення нашої держави. Тобто це саме ті люди, які будуть звільняти, тобто на які взагалі покладений найбільший тягар війни. Але для того, щоб воювати бійцю, звичайно, потрібен весь інструмент, і тільки в такому випадку можна воювати ефективно, а не просто, скажімо так, розмінюватись. Тому все залежить від того, наскільки швидко і в яких об'ємах до нас надходитиме ця західна допомога. Але в будь-якому випадку, от ми бачили вже цілий рік наших операцій, і в тому числі і успішні операції. І пригадую, як ми хвилювалися, наприклад, через Сєвєродонецьк, Лисичанськ, чи там оточення, чи там не оточення, чи не буде того, що в Маріуполі і тому подібне. Ну, як бачимо, що все розраховано правильно, і якраз наше командування володіє всією інформацією не лише, звичайно ж, по стану справ в самих підрозділах безпосередньо в Бахмуті, але також і у ворога. І, до речі, командувач Сирський, командувач Хоренко, вони були безпосередньо недавно на самих передових позиціях, тобто знають інформацію не з доповідей, а, так би мовити, з місця. Тому тут немає сумнівів, що ними буде прийнято найбільш ефективні рішення, там, і яким вони не були, це однозначно будуть правильні рішення. Ну, до речі, справді, спілкуючись із бійцями, які захищають Бахмут, і знаючи про ситуацію там, так, по їхніх розповідях, той факт, що приїжджають командувачі і Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України, і Харенко, командувач сил ССО, те, що вони там є на місці, і вони бачать ситуацію і можуть, відповідно, як вищі командири, найвищі командири, ухвалювати дуже оперативні рішення і постійно там перебувають на контакті з бійцями, це справді нашим захисникам, тим, хто навіть, можливо, десь відчув слабинку, воно вселяє їм впевненість в тому, що прекрасно відбувається розуміння тієї ситуації нашим і військовим, і військово-політичним командуванням. Тому що, насправді, сказали слушну думку про те, що нам дуже важливо не потрапити в ту пастку, в яку потрапив російське військо, і не лише військо, а все їхнє суспільство, коли виконуються насамперед політичні задачі, які ставляться перед військовими. Саме тому ми справедливо про все це і говоримо.